Привіт! Якщо ваш автомобіль виглядає ось так, тоді вам точно до нас. А зараз ми проведемо повну хімчистку даного автомобіля на нашому сервісі і покажемо, як можна відновити салон автомобіля за допомогою хімчистки.
Зробили повну хімчистку автомобіля джип, і, як на мене, вийшла повна пікабела. Подивіться на стан салончика, який він був забруднений. Тут постійно їздили дітки, кидали всяке сміття, було дуже брудно, повимивали всі карти, повичищали сидіння. Сидіння вийшли, які вони були забруднені, а стали як нові. Використовував виключно дорогу хімію, так як салон був дуже забруднений. Також клієнт захотів поставити нові ева-коврики. Ми йому пошили на замовлення, поставили нові ева-коврики, що спереду, що ззаду. Як на мене, вийшло доволі непогано. Все вимилось, все вичистилось, машинка гарна, машинка на повному ходу. А саме сок для мене – це підкапоточка. Вона вийшла, як машина тільки виїхала з конвеєра. Все повичищалося, все повимивалося. Стан нового автомобіля. Якщо ти хочеш таку саму хімчистку твого автомобіля, за промокодом YouTube ти отримаєш 10% знижки. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, тисни на дзвіночок і ти будеш завжди в курсі актуальних випусків. Залишайся з нами.